Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І переходимо до останньої вже на сьогодні теми. Вітаємо гостя Сергій Громенко, кандидат історичних наук і публіцист. І, власне, доброго автор вечора. Книги «Забута перемога. Кримська операція Петра Болбочана 1918 року». Презентація цієї книги відбулася буквально вчора. І тому ми, власне, вас і запросили по гарячих слідах розповісти, звісно, про таку важливу тему і важливу подію. Чому саме ця постать потрапила до поля вашої уваги? Чому вона вас зацікавила? І з яким періодом історичним це пов'язано? Пам'ятаємо, що це роки УНР, і дуже багато тоді перипетій точилося на території України. І, власне, Петро Болбочан, якою постаттю він запам'ятався? Ну, почнемо з того, що я не є фахівцем з біографії Петра Болбочана від його там народження до його смерті, і тому я не можу сказати, чим він би там мене особисто приваблював. Натомість мова йде про перегляд усталеної в радянські часи концепції так званої революції громадянської війни в Росії, за якою були хороші червоні, і всі, хто б не був червоний, всі були погані, білі, і там буржуазні націоналісти, їхні посіпаки і тому подібне. Ну і в результаті виходило так, що за тією концепцією в Криму встановилася там влада робітників і селян, трудящих мас, справедлива і добра, а от лихі підступні українці, німці, англійці з французами нічого іншого і не мріяли, як тільки повалити ту владу і там загарбати півострів собі. Натомість виявляється, що це більшовики, які не користувалися великою популярністю в Криму, які фактично програли вибори до установчих зборів Росії, нав'язали силою свою владу на Кримському півострові. А українські, німецькі війська, ну і кримсько-татарські повстанці, власне, на півострові, визволяли його від більшовицької узурпації. І з цієї точки зору Петро Болбочан – це одна з несправедливо забутих постатей. Тому що, скажімо, там Симона Петлюру радянські історики не могли викреслити з історії в принципі. Ну, вони на нього вилили купу бруду, і так він і залишився. Натомість тих, хто був рангом нижче, зокрема, Петра Болбочан, не забули, не їх не згадували, і в результаті сьогодні пересічний українець, який вчився в радянській школі, таких в нас поки що більшість в Україні, не здатний навіть приблизно собі відповісти, хто це був такий, чим він прославився. У шкільній програмі такої інформації не було, принаймні, коли я навчалася, я це точно пам'ятаю. Ну, для того, щоб це якось поправити, потрібно змінити і шкільну програму, і перші кроки на цьому шляху зроблені, і зрозуміло, що підправити підручники. Але автори підручників також мають на щось спиратися. І за 25 років нарешті дійшли руки, хай тільки одного автора у мене, переглянути дуже короткий, дуже такий локальний епізод, але переглянути його усебічно. Як Україна взаємодіяла з Кримом наприкінці 17-го, на початку 18-го року, чому українські війська опинилися на півострові, навіщо вони виганяли звідти більшовиків, і як складалися їхні стосунки з німцями і кримськими татарами. І от перш ніж ми продовжимо нашу розмову, я хочу звернутися до нашої режисерки, щоб ви зараз на сторінці у пана Сергія Громенка є картинки з презентації, є те, власне, як виглядає ця книга, тому що у нас фізично вона сьогодні в студії не присутня, але ми можемо її показати. Подивіться, будь ласка, пост завчора, і, власне, щоб глядачі знали, про що ми говоримо. Отже, ну, про події, як вони розвивали? Отже, в січні 1918 року більшовики, які спиралися на Чорноморський флот, на розпропагованих матросів, захопили владу в Криму, знищили демократичні національні організації і органи влади, які на той час там перебували, і фактично встановили там режим червоного терору.
формально створивши квазі-незалежну Радянську Соціалістичну Республіку Тавриди. До того, в осени 17-го року між українцями і кримськими татарами була укладена угода про те, що Україна не буде претендувати на Кримський півострів, і в результаті за третім універсалом УНР входила Таврія без Криму, а в Криму в грудні була проголошена задекларована Кримська Народна Республіка. Зрозуміло, що після січневих подій цієї старої домовленості триматися не було ніякої можливості, тому що кримсько-татарський рух був розгромлений, його лідер Номан Челебіджіхан. Номан Челебіджіхан, так, був убитий. Розповідали про нього. І, власне, після цього зрозуміло, що Україна висунула претензії спочатку на Чорноморський флот і на Севастополь, як і на його порт. Ну і зрозуміло, це офіційно в так званому тимчасовому законі УНР про флот. Ну і зрозуміло, що на Крим як такий. А в той час Україна вже була із Німеччиною в Союзі, і німецькі генерали також розглядали можливість захоплення Криму і Чорноморського флоту. І наприкінці березня німецькі війська починають обережний, повільний рух до Криму. І 10 квітня 18 року Олександр Жуковський, воєнний міністр УНР, віддає наказ сформувати групу і відправити її на півострів для того, щоб увійти в Севастополь і захопити кораблі Чорноморського флоту першими. І в результаті там переформатувань, доповнень, кримська група виросла там до 9 тисяч осіб. 18 квітня вона була у Мелітополі, і 18 квітня вона рушила з Мелітополя до Чонгару за тією самою залізницею, яка існує і нині. У цей же день німці почали штурм Перекопського валу і опинилися на території Криму, а в Кримських горах починається повстання тих кримських татар, які вціліли після Червоного терору. Саме тому на 18 квітня, на такий переламний день, була призначена презентація цієї книжки. Потім зрозуміло, що у нас буде ще така досить локальна, але дуже приємна перемога над більшовицьким заслоном на Чонгарському мості в ніч з 21 на 22. І справжній день української там військово-політичної і славної історії, 24 квітня, визволення Сімферополя від більшовиків. І після цього на наступний день, 25-го, Бахчисараю. Але виявилося так, що німці, які відповідно були незадоволені темпами просування українських військ, заблокували головні сили українців в Джанкої і в Сімферополі і почали вимагати відведення військ Болбочана на материк. І два дні протривали надзвичайно складні, надзвичайно виснажливі перемовини між українцями, між німцями і з Києвом відповідно. І зрештою в Києві ухвалили надзвичайно непросте рішення, що союз з Німеччиною важливіший за володіння Кримом. І 27 квітня Петро Болбочан отримав наказ повертатися, і до 29-го головні сили вже були знову в Мелітополі. Натомість просування німців до Севастополя в наступні дні призвело до того, що Чорноморський флот, який знову ж таки здебільшого складався з українців, хоча й з більшовичених, вирішив, що піддаватися німцям взагалі не можна, натомість, якщо оголосити себе українським флотом і українським портом і приєднатися до УНР, то їх може це врятувати. І 29 квітня, ще не знаючи, що Болбочан вже не прийде, український прапор піднімається над кораблями. Цього не сталося. 1 травня замість українців з'явилися німці. Деякі кораблі... От, власне, з'явилася обгортка у нас на екрані. Ми тут бачимо і Петра Болбочана зразка 1913 року, і німецьку мапу, яка малює похід німецьких військ в квітні 18-го року на півострів. Зрештою, частина кораблів, не змирившись з німецькою присутністю, перейшла до Новоросійської, з частини українські прапори були спущені, і вони залишалися в Севастополі до кінця війни. А один окремий підрозділ кінних гайдамаків Севолодопетрєва продовжував боротьбу із більшовиками в Кримських горах до початку травня, і лише 10 травня повернувся до Мелітополя. Таким чином вся українська ця кримська операція тривала місяць, 10 квітня по 10 травня. Ну і знову ж таки, в цей час бекграундом на цьому тлі відбувалося і повстання кримських татар, які виборювали свою власну волю і бачення майбутнього Криму. От всім цим подіям, дипломатичним іграм навколо
навколо півострова, військовим подіям і, зрештою, підсумкам цієї операції присвячена ця книга, яка, власне, хронологічно охоплює невеличкий період, але зате розглядає його з усіх можливих, боків. Що відомо про втрати за цей період? Це питання не є вирішене, я думаю, що воно не буде вирішене ніколи. З тим, що нам відомо, десь дуже-дуже орієнтовно кілька тисяч більшовиків загинули, опинилися в полоні, були розстріляні або інтерновані і посаджені у такі імпровізовані табори. Втрати німців складали кількасот людей. Щодо українців, то ми можемо говорити приблизно, дуже, знову ж таки, умовно, про 40 убитих і кількасот поранених, але, знову ж таки, окрім українців, на боці українців також воювали і кримські татари, і скільки з кримсько-татарських союзників загинуло, невідомо точно, і я боюся, що не буде відомо ніколи. Але з воєнної точки зору, це потрібно підкреслити, це була надзвичайно успішна операція, і війська Петра Болбочана не зазнали жодної поразки. Вони повернулися додому не тому, що програли, а тому, що політики вирішили, що розставили пріоритети. І я не можу сказати, що це було геть помилкове рішення, тому що, певно, краще було все ж таки триматися союзу з німцями. А що, на вашу думку, в тих перемовинах стало тією точкою неповернення, що було прийнято таке рішення згорнути операцію? Ну, вмієте ви спитати про те, про що ніхто нічого не знає. Дипломатичні, певні, принаймні, очевидно, що, факти. Наскільки можна судити зі щоденника Жуковського, міністра, коли він поїхав розбиратися в німецький штаб, що ж там, власне, сталося, чому блокують, то там відбулася така розмова на підвищених тонах. Він каже німцям, що ви зариваєтеся, а вони йому кажуть, якби не ми, то вас би тут і не було. На що він відповідає, що в цьому, звісно, є правда, але якщо б не наше запрошення, не наш союз, то і ви не бачили б цієї землі родючої української. Але там він з'їхав на те, що українською мовою і Таврія, і Крим – це все одно Таврія, тому він начебто і нічого такого не приховав від німців, що українці йдуть у Таврію, а що вони на півострові, то він просто ще не був поінформований. Ну, ми знаємо, що він був поінформований, це просто був такий псевдодипломатичний хід, і от зрештою, можливо, ця розмова і стала найголовнішою, при тому, що українці два дні намагалися отримати, бодай, хоч якісь інструкції, натомість їм відповідали приблизно так само, як у 2014 році. Ви тримайтеся, Україна на вас дивиться. Що конкретно робити, ніхто не знає. І там доходило до вуличних сутичок між українцями і німцями, і взаємних роззброєнь, але, на щастя, кров так і не пролилася, і вдалося зберегти оцей союз. Ще хвилинку маємо, де можна придбати книгу. Це дуже приємне запитання, тому що я знаю, що вона є доступною безкоштовно. Почнемо з того, що придбати її неможливо, тому що вона видана за кошти державного бюджету України. Відповідно, та тисяча примірників паперових буде розіслана по бібліотеках, по наукових центрах. Натомість усі охочі на сайті Українського інституту національної пам'яті можуть завантажити собі у тому форматі, в якому зручно, і абсолютно вільно, легально і безкоштовно. Дякуємо. Тож, я сподіваюся, ця інформація буде корисною для наших глядачів, тому що важливо знати свою історію і важливо до неї повертатися. Дякуємо вам за розмову. Сергій Громенко, автор книги «Забута перемога. Кримська операція Петра Болбочана 1918 року», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». І на цьому ми завершуємо наш випуск. Використання бюджетів на соціальний захист учасників АТО, всеукраїнський правовий диктант і презентація книги «Забута перемога. Кримська операція Петра Болбочана 1918 року». Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра о 16-й годині незмінно у програмі «Важливо про». До зустрічі!